Що ж, розпочинаємо сьогодні з Луганської області. Подивимося коротко, що ж відбулося за останню добу і навіть за дві останні доби, тому що там є цікаве оновлення. Ось про навіть часткові успіхи Збройних сил України під час контратак. От якщо ми подивимося, що ж відбувається зараз в районі безпосередньо Кремінної, то тут ситуація без особливих змін. Єдине, що можна помітити, що Збройні сили України, за даними аналітичної організації Deep State, от відійшли практично на пару сотень метрів, можливо, на півтори сотні метрів. От ми десь на дві сотні метрів. Ми бачимо, що, можливо, це просто було оновлення, але якщо ми перейдемо на супутникову карту, так, ми можемо побачити от безпосередньо, що ж там відбулося. Ми бачимо, що, скоріш за все, тут вирівнялись просто сили оборони по посадці. Тобто тут такі зміни навіть не тактичного рівня, а в межах ось таких просто оперативних таких бойових дій, в межах щоденних бойових дій, коли лінія фронту може навіть за кілька годин змінюватися. Ось тому особливих тут змін кардинальних немає в районі Кремінної. А от дуже цікаво, що перейдемо знову на стандартний вигляд. Цікаво, що позавчора Збройні сили України контратакували в напрямку Червонопопівки. Ось зараз ми подивимося, де ж це відбулося, і бачимо, що ось. Бачимо цей напрям, і от можемо побачити, що Збройні сили України, так, нібито як лінія не наблизилась, не пішла на схід, але от ворожі війська відійшли. Тобто сіра зона збільшилася, а ворожі війська були змушені на посадку одну відійти назад. І, до речі, в телеграм-каналах рашистів за сьогодні станом оновлення, от в них там також навіть згадується про те, що українські збройні сили провели контратаку в напрямку Червонопопівки. Тому можна сказати, що все, що північніше Кремінної, це позиційні бої, і навіть з такими частковими успіхами Збройних сил України, коли вдається проводити контратаки. Натомість в районі Кремінної ініціатива досі залишається за Збройними силами Російської Федерації. Тут Україна обороняється, натомість ми розуміємо те, що росіяни досі не змогли тактичного ніякого успіху мати в напрямку Ямполівки-Торського і також Зарічного, тому що ми розуміємо, що намагалися росіяни, от вони підійти до водойми в напрямку Зарічного, свій цей клин так просунути західніше, однак нічого в них не вийшло. Ми розуміємо, що тут такий задум росіян, щоб вийти до Осколу, до Оскільського водосховища і повністю ось цю територію, яку вони втратили, росіяни, щоб знову її захопити і нависнути над Слов'янськом з півночі, ну і таким чином створивши проблеми, зокрема, і для Сіверського напрямку, адже Сіверський напрям в такому разі був би в такому напівоточенні. Так? Зараз, зрозуміло, ніякого напівоточення сіверського угруповання немає. Знову ж таки, завдяки тому, що вдалося провести минулої осені, пам'ятаємо, контрнаступ і вибити росіян з Лиману і Ямполя. Це була велика заслуга наших воїнів, це була дуже хороша спланована операція контрнаступальна, і вона в першу чергу врятувала Сіверськ і врятувала Слов'янськ, тому що все ж таки ми розуміємо, що в оперативному сенсі задум був такий, що росіяни хотіли форсувати річку і перейти до Слов'янська, до штурмів Слов'янська з півночі, так, а з південного сходу вони намагалися от після захоплення Соледару і Красної Гори піти вздовж траси і от створити для Слов'янська теж таке напівкільце спочатку, ну і потім намагатися уже перерізати логістичні ланцюжки і захопити Слов'янська і Краматорська, захопити там панівні висоти і потім, використовуючи вже плацдарм Слов'янська, Краматорська, панівні ось ці висоти, далі почати рухатися до адмінкордонів
Донецької області. Зрозуміло, що всі ці плани рашистів посипалися тоді, коли було звільнено Ізюм, потім, відповідно, було звільнено Лиман, Ямпіль, Святогірськ. Після того цей їхній план провалився. Знову ж таки, зараз намагаються уже кволо, але все-таки знову намагаються росіяни з Креміної піти на захід і повторити нібито якось можливість для себе так нависнути на Слов'янському. Однак немає зараз тих ресурсів росіян, щоб захопити Лиман і Ямпіль і створити проблеми для Слов'янська з півночі. А от з південного сходу все-таки в росіян ще є ресурс, тому що мова йде про Соледар, Красну Гору, там, де базуються зараз і перебувають зараз рашисти, і, зокрема, ПВК «Вагнер». І саме ми бачимо, що за останню добу от є оновлення, що все-таки так підтвердження є тому, що рашисти рухаються вздовж траси. Так, вони просунулися за там останню добу зовсім небагато. Ми можемо сказати, що мова йде там про 1 кілометр. Однак все одно це є неприємно, це є все-таки ознакою того, що в росіян ще є наступальний потенціал в Бахмутському напрямку. Ну і зрештою ми бачимо, що наступальний потенціал, якщо ми говоримо про якийсь оперативний рівень, а не якийсь тактичний, то залишається лише на Бахмутському напрямку. І саме, ну, в першу чергу це стосується ПВК «Вагнера». Якщо ж ми говоримо про інші напрямки, то, знову ж таки, нагадаю, Креміна, тут серйозного наступального потенціалу в росіян немає. Він у них є, але на тактичному рівні, і він розбивається, так, впирається в нашу оборону, тому особливого просування там немає. Далі, ми кажемо, що в Авдіївці є певний умовний наступальний потенціал ворога, однак дуже серйозний укріпрайон в Авдіївці, і там також успіхів особливих немає. Там от буквально все, що змогли зробити росіяни, це на північ від Авдіївки просунутись дещо за останні кілька тижнів в районі Красногорівки, ну і просунутись частково в районі Первомайського і Невельського на південь, на південний захід. Ну, це так, якщо от загалом оглянути ситуацію. Тобто ми бачимо, що наступальний потенціал в росіян, він дещо так уже втрачається, тане. І ми це бачимо на прикладі, до речі, Вугледару, те, що їхній наступальний потенціал, він вичерпується. Так, є усі стрілки, говорять про те, що все одно намагаються далі штурмувати Вугледар російські окупанти, однак нічого особливого в них не виходить. І, до речі, про Вугледар ще пізніше детальніше поговоримо. Це ми так коротко про кожен з напрямків ще в контексті наступальних можливостей росіян. А зараз ще детальніше поговоримо. От про Сіверськ сьогодні, до речі, будемо також говорити з нашими експертами про важливість цього напрямку, тому що він десь так завжди другорядне місце займає в наших оглядах і в оглядах інших військових оглядачів, аналітиків. Однак дуже важливе значення Сіверська, і пояснимо сьогодні дещо пізніше чому. Якщо ми говоримо детальніше про Бахмут, то тут ситуація така, що російські окупанти на схід від річки Бахмутки, вони змогли так просунутися в сірій зоні, і тепер вони контролюють всю східну частину Бахмута, тобто ось цю за Бахмутку, цей район, який впирається в річку Бахмутку. Якщо ж ми говоримо про саме місто, тобто центр і захід Бахмута, то тут ситуація без особливих змін. Так, от ми бачимо, як просунулись. Тут ситуація в Бахмуті без особливих змін, де багатоповерхівки, де квартали з багатоповерхівками і де потужний такий укріпрайон Збройних сил російської, Збройних сил, перепрошую, України і всіх сил оборони України загалом. А якщо ж ми говоримо про те, що відбувається довкола Бахмута, і ось ця небезпека, яка нависає на північний захід від Бахмута в районі верхівки Ягідного, то тут росіяни дещо просунулися в напрямку між Богданівкою і Хромовим. Так, ми розуміємо, що це небезпечна ситуація, тому що між ось цими останніми крайніми, точніше, так, позиціями Російської Федерації, які йдуть між Хромовим верхівкою і до дороги, яка з'єднує, ось ми бачимо, так, дорогу, і зараз перейдемо на супутник, щоб побачити, то між дорогою і російськими підрозділами залишається приблизно 500 метрів. От в цій точці, в інших точках близько там 750 метрів, кілометра. І ми розуміємо, що це небезпечно, адже це дистанція, з якої вже працює стрілецьке озброєння. Тому от траса, це дорога, точніше, з Бахмута на Часів-Яр, вона зараз в небезпеці. В цій ділянці особливо, за даними
аналітиків Deep State. Ну і розуміємо, що будуть намагатись, звісно, ЗСУ всі сили оборони України контратакувати тут, щоб відтіснити російських окупантів, зокрема ПВК Вагнера, від цієї дороги. Але от будемо стежити ситуацію, чи вдасться це зробити. Натомість нагадаю, що дорога через Іванівське, це вже більш серйозна така траса з Бахмута на Костянтинівку, от іде, і тут росіяни також намагаються, звісно, просунутися ближче до цієї дороги. І от, до речі, ми бачимо ще цікаву ситуацію, що ось там, де проходить канал Сіверський Донець, Донбас, намагаються росіяни його переходити і рухатися в бік Ступочок. Так, це також, ну, практично тут проходить дорога на Костянтинівку, і бачимо ось цей виступ невеликий, там зайняли невелику територію росіяни, за даними аналітиків Deep State. Так, це також небезпечно, тому що канал Сіверський Донець-Донбас, він отак дещо стримував російських окупантів, і якщо вони зуміли його в кількох точках перейти, то це для них може відкрити певні можливості для того, щоб просуватися ось цими просторами. З іншого боку, ми розуміємо, що артилерія з Костянтинівки дістає чудово цю територію. Якщо росіяни захочуть йти, ну, скажімо так, полями, то, звісно, вони будуть знищені. Але є загроза, що вони просто зайдуть до села Ступочки. Якщо вони будуть закріплюватися в селі, в будівлях, то, звісно, вибити їх буде набагато важче. І тому, напевно, що задум, в першу чергу, росіян – це рухатися в бік Ступочок, в бік того, в бік траси, щоб захопити, перерізати цю трасу. І якщо вони зможуть перерізати трасу в районі Хромового і в районі Ступочок або Іванівського, то, звісно, логістика нашого гарнізону буде вкрай ускладнена, наскільки ускладнена вкрай, що прямо буде критична ситуація і будуть використовуватися лише ґрунтові дороги. А це, звісно, знизить динаміку підвезення усіх боєкомплектів, всіх боєприпасів, провізії, також ротації і евакуації цивільних і евакуації поранених військових. Ось така ситуація, тому бачимо небезпеку, яка стосується доріг з Бахмуту до Часового Яру і Костянтинівки. Будемо стежити за цією інформацією і обговорювати це з нашими військовими експертами. На цьому в мене все. Ми ж рухаємось далі.